Ну і до подій у зоні АТО. Там доба минула без втрат, але поранених 7. Усі на Донеччині. Там зафіксовано 36 ворожих обстрілів. На Луганщині бойовики тільки раз неприцільно вдарили по Степному. Про таке йдеться у зведеннях із передової. Гучно вночі було в Авдіївці. Там противник використовував кулемети, міномети і гранатомети. А ввечері випустив із САУ 8 снарядів. Двічі терористи вдарили по українських позиціях біля Майорська та Зайцевого. А найбільше провокацій вчинили на Маріупольському рубежі. Тричі під ворожим вогнем опинились опорні пункти українських підрозділів поблизу Новотроїцького та Водяного, де по них найманці гатили з великокаліберних кулеметів та 82-мм мінометів. Поруч Лебединську, а згодом і Новотроїцьку, ворог використовував і важкі 120-мм міномети.